Солотвином. Колись потужний центр солевидобутку, багатонаціональне та мультикультурне селище зі славетною історією, унікальними традиціями та великим потенціалом. Упродовж століть тут у злагодів та взаєморозумінні мешкають угорці, румуни та українці. Свого часу Солотвино динамічно розвивалося завдяки місцевим соляним копалинам. Вже більше 10 років шахти затоплені і видобуток солі припинився. Але шахтарська праця в пошані у солотвинців. У суботу 28 серпня тут яскраво відзначили День шахтарського селища Солотвина і 30-ту річницю незалежності України. З подвійним святом громаду вітали місцева влада, а також почесні гості. Консул Румунії в Солотвині Георгі Ангел, консул Угорщини в Берегові доктор Ердей Пейтер та провідний консул Угорщини в Ужгороді доктор Чех Арон. Історія шахтарського селища Солотвина, як ви всі знаєте, має велике історичне минуле. Воно сягає століття тому, оскільки сіль добувалася у нас у Солотвині з прадавніх часів. Всі знають про те, що в наших соляних шахтах у свій час знаходили і римські монети. Тобто видобуток солі був ще 2000 років тому назад. На жаль, нині наші шахти зупинили свою діяльність, але місцева влада докладає максимум зусиль. Ми сподіваємося і надіємося на те, що видобуток солі в подальшому буде відновлено. В шахтах Солотвина працювали цілі покоління солекопів. Сьогодні ж у селищі одиниці. Розповідають, зберігають традиції та щороку в шахтарській капличці згадують добрим словом про колег, яких вже немає поруч. Я 32 роки сонце не бачив, був в шахті. Ми добивали кухонну соль, натрій, хлор, де концентрація натрію хлору була на самому високому рівні, почти 98%. Ну, це як-то держава не дала дотацію в ті роки, і воно залито до горловини водою. Здесь тисячі років добивали соль. Це не можна забити. Наші предки, вони герої. На святі можна було ознайомитися з цікавими експозиціями історичних матеріалів про шахтарську історію Солотвина. І не тільки. Наша громада, кожна бібліотека окремо підготувала історію свого села. Ну, я працюю в Солотвинській селищній бібліотеці, я підготувала про наше селище, про наших дідів, прадідів. Тому що мій прадід теж він помер у шахті. Мій батько теж був шахтарем, теж працював на шахті. Це в нас як покоління шахтарів. Програма святкування була насиченою та різноманітною. Народні майстрині демонстрували свої оригінальні роботи, в яких знайшли відображення елементи румунської та угорської культур. А кухарі завзято змагались в конкурсі «Битва мангалів». На сцені ж вирувала яскрава концертна програма у виконанні музичних колективів та юних талантів селища. Також у цей день пройшло немало спортивних змагань та велотур. Сьогодні Солотвино – центр територіальної громади, куди увійшли 6 населених пунктів з населенням у 36 тисяч громадян. Громадою керує Солотвинський селищний голова Василь Йовдій. У місцевій владі кажуть, переконали, що утворення громади – це позитивний крок, який дає результат у справі розбудови регіону. Жителі додають, зміни на краще вже очевидні. Настрій дуже чудовий. Нам кажеться, що такі свята в наших громадах по-отячеському в районі – це найкраща громада наша Солотвинська. Да, уже ми скучали про свято. Хороший концерт, а ще буде краще далі. Громада зараз почала працювати на людей, не на себе, на людей. Видно тут по всьому, по самому селищу, все таке, тут і дороги зроблені, і площадки зроблені, і скверик зроблений. Порядок є порядок. На завершення свята своїм феєричним виступом солотвинців та гостей селища вразила зірка української сцени, учасниця Євробачення Злата Огнєвіч.